сучасному світі традиційні народні ремесла старіють та помирають. Більша частина населення планети не має бажання купувати речі ручної роботи та підтримувати майстрів. Молода бразильянка Анна Галанте вирішила змінити ставлення нашого покоління до ручної роботи. Вона придумала оригінальну техніку в'язання і використовує для цього просто гігантські нитки та спиці. Щоб привернути увагу до своєї творчості, Анна навіть обв'язала величезний будинок у Сан-Паулу. Для цього вона використала спиці майже 2 метри завдовжки та спеціальні нитки з пластику. А ще дівчина в'яже величезні іграшки, пледи та оформлює інсталяції. Велике мистецтво важко не помітити.